І до сюжету прямуємо. З початку пандемії люди дедалі глибше занурюються у віртуальний світ. Це все породжує бажання імітувати та робити штучну свою справжню творчість. А разом з тим отримувати швидку славу, успіх. І він прийде. Досить розмістити в мережі щось неординарне, а ще краще шокуюче. Українська культура, в тому числі театральне мистецтво, яке поступово відходить на задній план, дедалі більше втрачає свою цінність, розповідає режисер. Ведь даже сэр Ісак Ньютон, тот самый, который создал математические законы, мы знаем, как, который объясняет, каким образом действует гравитация. Гравитация – это не только физика. Конечно. Это стиль. Стиль жизни. Зараз український театральний світ – це не про бізнес. Все ж таки це про творчість в режимі пошуку. Пошуку себе, пошуку правильного емоційного стану та активізації свого графіку. Популяризація онлайн-формату театральних вистав безумовно створює нові можливості для людей. Відповідно, змінюється і статистика відвідувань київських театрів. Та традиційна атмосфера театру глядача, мабуть, більше. Тож пропонуємо прямо зараз переглянути топ-5 прем'єр театрального сезону, відвідати які ви зможете вже наступного тижня. Вже у понеділок українські прихильники зможуть поринути у незвичний світ спогадів. Наше дитинство залежить від багатьох факторів. І в першу чергу це правильне дорослішання. Вистава «Альоша», що відбудеться 22 лютого, однозначно здивує і не залишить байдужого нікого. Душевним та красивим спектаклем, який ви зможете відвідати вже наступного вівторка, стане прем'єра про кохання «Мої рідненькі». Вистава присвячена нашим предкам, бо вони передавали любов і тепло своїм дітям, яке живе тепер в нас. Дата 23 лютого, початок о 19:30. Місце локації – Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки. За мотивами п'єси «Занадто жонатий таксист» сучасного драматурга Рея Куні, актори театру російської драми імені Лесі Українки покажуть дивовижну виставу про наслідки подвійного життя подружньої пари. Дата 24 лютого, початок о 19:00. Місце локації – вулиця Богдана Хмельницького, 5. У мене є одна дитяча мрія. Лебонь вона повстала з тих казок, що вано мені паліть бабуся. Спектакль «Камінний господар» за одноіменною українською драматичною поемою Лесі Українки глядачі зможуть подивитися вже з наступного тижня, а саме 25 лютого. Місце локації – Андріївський узвіз 20Б. Початок спектаклю о 19 годині. Це, по суті, нова режисерська версія любовної драми у постановці Івана Уривського, діляться автори спектаклю. Також не залишить байдужою вас вистава за бестселером одного з найвідоміших астрофізиків сучасності – Стівена Хокінга «Світ у горіховій шкарлупі». Головні ролі зіграли Бакланов Григорій, Васін Олександр, Рубашкін Ігор, Кістень Катерина. Вистава про те, як двоє сміливих вчених хочуть перевернути цей світ і відкрити нові грані життя. Місце локації – вулиці Немировича Данченка, 5, театр на Печерську. Прем'єри українських вистав почастішали, і це не може не радувати. Але проблема творчої кризи хоч і віддалено, але відчувається. Спочатку локдауну постала головна проблема акторів – куди ж подіти енергію, у що вкладати себе і так далі. Ми поспілкувалися з одним із українських акторів театру і кіно – Андрієм Попковим, який на своєму прикладі розширив наше уявлення щодо ситуації з акторами сьогодення. І, вроді би, навіть це не ми з Юрієм, це якісь два воїна. Два воїна. И тут эти воспоминания наталкивают меня, этот сон наталкивает меня на некую догадку. В общем, вот такой кусочек текста. Тільки з якою інтенсивністю надалі це буде, ось питання. Чи воно піде на спад хоч трішки, чи воно буде посилюватися? Тому що це моя особиста думка, що якби, ну, навмисний, чи це геноцид, чи не навмисний геноцид мистецтва, театру, малого бізнесу. Тому що театр – це теж в якійсь мірі це, ну, інституція, яка має дещо спільне з бізнесом. Тому що це теж якби заробіток, це теж наймані працівники, які працюють, ті ж актори. Українці – це народ, який дуже тісно пов'язаний з театральним мистецтвом. А тому не дивно, що більшість виявляють бажання ходити на живі вистави. Давно. На яку виставу хочете піти? На веселу, оптимістичну і радісну. Ні, ні в якому разі. Чому? Тому що треба спілкування, треба відчути цього актора, його емоції, його інтонацію, його душу. Не люблю театр взагалі.
Подивися, так? Кайдашева сім'я мені подобається. Тож, як бачимо, сила театру в творчому зв'язку актора та глядача. Як би не намагалися утискати театральне мистецтво, як би не створювали нові формати, театр, класичний театр буде жити вічно. Наталія Чинталян, Дмитро Боднюк, Олег Стойчик. Правда тут лайв.